Ліцензія та перемога. Лів'янин Павло Коростельов здобув золото у швидкісній стрільбі на світовій першості у Республіці Корея. Він набрав 58 очок і 600 можливих. Він от такий максималіст, що любить, якщо приїхав, то щось треба привезти назад. Ну як це так от без медалей, ну це не буває. За цей рік він, значить, срібний призер в команді чемпіонату Європи. І з чемпіонату світу 3 медалі. 33 медалі у 21 рік. Ну це просто, це не досягаємо зараз у нас в Україні, крім Костевича. Також спортсмен у Кореї виборов бронзу у стрільбі з великокаліберного пістолета на 25 метрів. А ще здобув першу для України ліцензію на Олімпійські ігри 2020.